якраз оцей відповідальний момент і найприємніший, коли поєдналися дві улюблених моїх передачі в одне, адже колекція і спорт. Ось це ексклюзивний футбольний м'яч із підписом усієї команди ФК Тернопіль. Ми в гостях Сергія Атласюка і говоримо про спорт і про колекцію. Колекція назбирана улюбленим заняттям. Хобі зміцнилося на кумирах та перемогах. Гра дарує спогади, а історія шукає цікаві моменти, аби колись комусь сподобатися. Приблизно так склалося і з Сергієм Атласюком, який, спостерігаючи за розвитком спортивної кар'єри Андрія Шевченка, мріяв, що гра мільйонів підкориться йому. Сьогодні вже в особистому архіві футболіста ігри з «Динамо», «Шахтарем», ФК «Тернопіль» – краща студентська збірна Європи. Паралельно із кожним виходом на спортивний майданчик Сергій на спогад купував футбольний талісман. В результаті шарфи, м'ячі, вимпели – різноманітні символи, які складають основу найпопулярнішого виду спорту. Про футбол у деталях розпочинаємо із колекції м'ячів. Цей м'яч мені подарували на весілля, коли їхала вся футбольна команда до мене на весілля. Такий м'яч так само з автографами всієї команди. Оцей м'яч ми як виграли чемпіонат Європи. Серед студентів ми зайняли перше місце. Як верталися, нам теж дали в подарок м'ячі, і ми так само символічно підписалися всі на ньому. Тут всі автографи всіх футболістів, які на той час були в команді. Далі цей м'яч, коли ми закінчували університет, нам на випуск так само всі і викладачі підписалися. Тут і підписи і Шиян Богдан Михайлович, покійний вже, то тут є його автограф. Ну і всіх, і декан Омелянко Володимир Григорович, і всі, які ці, всі його заступники декана, ну і всі викладачі підписалися. Футболка від Тараса Степаненка – останнє надбання. ФК «Тернопіль» півроку тому у рамках Кубка України прийняв донецького «Шахтаря». Тоді тернопільські хлопці гру програли, виграли набагато більше – емоції та прихильність фанів. Це футболка Степаненка, гравець збірної України, донецького «Шахтаря». Можна сказати, мій такий кумир, і мені так случайно і пощастило, що коли в кінці гри я з ним на кутовому грав, і якраз там суддя дав фінальний свисток, я зразу до нього підбіг, попросив футболку, він зняв. Подарив мені свою футболку. Перша гра з Воскою вдома, як ми грали, теж було багато цих глядачів. Така футболка «Пердут», і це наш вихованець, тернопільський, ми з ним грали в одній команді. Оце він мені футболку таку подарував на пам'ять. Далі тут футболка «Волинь», луцька команда, «Годований Роман», так само грав з нами колись в команді, це мені так само передав на пам'ять. «Путраш». Це я з ним грав у футбольному клубі «Нева», він ще тут, ще «Таврія», «Сімферополь», ще він тоді був в цій команді, передав мені таку футболку на пам'ять. «Мединський Ігор», він грав за «Динамо-2», так само то вихованець нашого тропського футболу, так само ми грали в одній команді, подарив мені таку футболку свою. Далі «Діденко». Футболка, це як ми з «Чорноморцем» грали, він нам на останній хвилині гол забив. І тоді так дуже всі такі засмучені були, бо стільки часу грали, ніча була, і на останній хвилині ми пропустили, то він мені подарив свою футболку. Із львівських Карпат розпочинається колекція шарфів. Нива нагадує про перші сутички у Тернополі, а Чорноморець – про одну з найвдаліших ігор команди. Це ми перший раз поїхали в Львів на футбол, Карпати грали в півфіналі Кубка України. Це був перший раз на футболі такий, шарф «Карпати», Львів. Далі тут та шарф «Футбольний клуб Нива». Це як коли я ще грав у 2009 році за футбольний клуб Нива. Ми вийшли в першу лігу, нам на банкеті такі шарфи вручали, я так собі лишив на пам'яті. Далі тут шарф, ми були, це перший раз ми поїхали на Лігу чемпіонів, коли «Динамо Київ» грало. Теж багато було емоцій, спогадів. Шарф собі так само лишив на пам'ять. Ну, тут знову ми на Карпатах були, Карпати Львів. Тут шарф, це як ми грали ФК «Тернопіль» з Чорноморцем. Це ми грали в чвертьфіналі Кубка України. Це тоді нам так само подарували такі шарфи. І мені тут теж ФК «Тернопіль», Чорноморець, одна чата фіналу і дата 26.03.2014 року.
Це шарф збірної України, як ми були на футболі, збірна України грала, так само на пам'яті придбав такий шарфік. Далі, тут так пов'язано, перший раз, то, як сам поїхали в Львів, на Баварія грала і Шахтар. Тут 11.03.2015 року, і так символічно, що ми так вболівали за Шахтар тоді, а буквально через якихось там півроку так співпала нам доля кубка, що ми Шахтарям грали на Кубок України. Такий самий шарфік, як Катеринопіль, Шахтар. За кожним екземпляром колекції – історія матчу, перемог, динаміка розвитку футбольної кар'єри і улюбленої команди. Починалося з цієї медалі, де ми в Хмельницькому зайняли третє місце. Це перша моя така медаль. Питаю, в 9 класі ми тоді грали і такі приймали. І з цієї медалі в мене почалася моя колекція. Мені було цікаво збирати медалі, нагороди всякі. Все, що пов'язане з футболом, все, що пов'язане зі мною, з моєю командою. Я так все збирав і так. От. Далі найцінніші медалі. От медаль перше місце чемпіонату Європи серед студентів в Вроцлаві в 2009 році. Ми виграли. От. Оце звідти медаль. На другий рік ми поїхали вже в Варшаву захищати і титул. На жаль, не вдалося. Ми третє місце зайняли. От таку медаль привезли. Ну і тут медалі теж перше, друге, третє місця. Наприклад, якщо взяти нашу Тернопільську область, то ми, наша команда перемогла, можна, всіх турнірах, які тільки пов'язані з футболом, і Кубок міста, чемпіонат області, Кубок області, Суперкубок області. Ну все тут було, це все, ці нагороди всі звідси. От, це такі в нас були перепустки на чемпіонату Європи, наші перепустки, і було класно, як ми грали, і кожна якась команда нам значки дарила, як ми виходили на футбольне поле. Тут і з кіпріотами грали, і фіни, і це Іспанія, Німеччина, оце вже значки нашої збірної України. А це значок ФК Тернопіль. Це коли ми грали з київською Оболонью, до нас на групу приїхав якийсь колекціонер так само, і він таких і 10 значків зробив ФК Тернопіль. Ще таких нікого не було, він нас привіз і подарив нам такі значки для нашої команди від свого імені. Тут є білети мені, які так само пов'язані з ФК Тернополем. Тут є перші білети. От мій перший білет. От. 29 липня це ми грали з Плисками на тому концерті, на тому футболі, після футболу був концерт, і Дзідзьо виступав, я собі такий теж білет на пам'ять зберіг. Ну і все, всі ті матчі з Ворсклою, з Чорноморцем, оце перше тернопільське дербі, ФК Тернопіль, Нива Тернопіль, білет, Тернопіль-Шахтар з Металургом Запорізьким. От, оце... Це сувеніри, які нам в Одесі на турнірі були, нам такі дарували в Польщі. От, це такі індивідуальні призи за кращого гравця, за кращого бомбардира. Це вимпел нашого футбольного клубу Тернопіль. От, а тут ці всякі афіші, самі перші афіші. Це афіші з чемпіонату Європи, я собі зберіг на пам'ять. Перші афіші, як ФК Тернопіль починав грати футбол в другій лізі, в першій лізі, от, а це все з Польщі, отут. То теж я на афішах, то мені так було цікаво збирати ті всі афіші, і футбольний клуб з Нивою, а отут, це перший раз, як ми грали з Динамо Київ команда, хоча і друга команда, але все одно, ФК Тернопіль, значок Динамо, це собі на пам'ять так само. От. Приємно грати з такими командами і перемагати їх. Скільки до нас приїжджало таких і Динамо 2, і Шахтар, так само друга команда. От. А це перший матч року, так його хрестили. Це ми в Катоплі Воска, де ми перемогли по пенальті. Так само афіша з тієї гри.
Сергій паралельно працює вчителем фізкультури. Каже, часто на уроках з її допомогою знайомить учнів із спортивними особистостями. Спочатку було і важко, бо треба було і дітям цікаві уроки проводити, і так само і документацію треба вести, а потім до обіду. Після обіду біжиш на тренування. На тренування треба так само викладатися наповно, щоб тренера бачили, що ти не відстаєш, що ти так само, як всі, щоб не робити поблажок собі всьому. І спочатку так мені тяжко було, до школи, навчання, тренування, ігри, але зараз так я вже війшов в колію, навіть і не замічаю. Зранку встав, пішов в школу. В школі працюю з дітьми. Там з ними на уроках, з ними граю в футбол, вчу їх, щоб прививаю їм любов не тільки до футболу, ну взагалі до здорового способу життя, щоб вони знали, що спорт це має бути таке, а не тільки якісь там свої цікаві, а треба займатися спортом. Рідні Сергія розділяють його захоплення. Чотирирічний син Андрійко уже теж має перші колекційні сувеніри. Він, як і батько, хоче бути спортсменом, вправно володіє м'ячем і відвідує усі ігри тернопільської команди. Як ти гадаєш, для того, щоб стати хорошим спортсменом, що потрібно вміти і знати? Тренуватись. Багато тренуватись, так? На стадіоні часто буваєш? Як тато грає? Подобається тобі, як він грає? Вболіваєш. Так. Вболіваєш як за нього? Татко гол. Татко голи часто забиває? Забиває. Це мені татковий тренер подарував. А я хочу стати футболістом навіть кращим за татка. Дружина Люба ще кілька років тому не повірила би, що знатиме стільки футбольних термінів. Однак, спостерігаючи за азартом коханого, навіть дозволила, аби у квартирі на стіні замість шпалер були ворота. А кожен матч за участю чоловіка ніби сама виходить на поле. Коли прийшло більше 15 тисяч людей, то в мене було таке враження, що це не він грав на полі, а я. Я так переживала, що просто кожна передача, кожен якийсь пропущений або забитих не тоді не було, кожен пропущений гол. Я просто таке враження було, що це я грала, а не він. І я коли він прийшов вже після гри, я кажу: «Сережа, ти переживав?» Він каже: «Ні, я не переживав». Я кажу: «А я ледве пережила той матч». Я взагалі до знайомства з чоловіком не цікавилася зовсім футболом, чесно скажу. Я не знала навіть, що є, буває таке, як захисники, там нападаючі і так далі. Ну, знаєш, там вратар є і гравці, все. А після того, як я вже з ним зустрілася, я вже ходила на футболи, слухала багато від нього. Мені це почало також подобатися. Ми ходимо завжди, матча ні одного не пропускаємо. Ну, відколи навіть з'явилася дитина, і він був дуже маленький, все рівно я його брала з собою на футбол, ми ходили на всі матчі. Нам подобається вболівати за нього, подобаються його ігри, його відчуття, коли він приходить з ігор, буває щасливий, буває розстроєний, але все рівно такі бувають змішані якісь різні такі почуття, але скучно принаймні не буває. І на завершення програми випробовуємо колекційні м'ячі на міць, а команду, щоправда, аматорів, на влучність.